Мухаммед значить «годний похвал», а Алі – найвищий. Касіус Клей – то ім'я невольника, яким вже не є. Хто є містром світа? Ще раз, хто є містром? Чому мам десь стріляти до чорних, які не визивали мене від чорнухів, не лінчували, не щули псами, не гвалтили моєї матки? Найтрудніша валка Мухаммада Алі в Cinemax.